У Почаєві запрацювала поліцейська станція. У її відкритті взяла участь голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Це третя станція, яку відкрили на Тернопільщині. Відтепер жителі містечка та навколишніх сіл матимуть можливість будь-якої пори доби звернутися за допомогою до правоохоронців. Поліцейські працюватимуть цілодобово. На поліцейській станції міста Почаєв буде працювати 8 поліцейських, які будуть почергово заступати на чергування групи швидкого реагування, по 2 чоловіки цілодобово, що дасть змогу миттєво реагувати на повідомлення, виїжджати на місце події. На відділенні, на поліцейській станції є всі необхідні умови для праці, є кабінети, службові кабінети, є кімнати прийому громадян. Керівник Національної поліції Хатія Деканоїдзе вручила ключі від автомобілів представникам Почаївської поліцейської станції, а також поліцейським СМТ «Скала» та село Байківці, де найближчим часом планують створити аналогічні станції. Сегодня мы открываем вот полицейскую станцию, которая нам поможет реагировать и отреагировать на все правонарушения, особенно вот в таких малых городах и маленьких селах. Что это значит? Это значит, что полиция доходит до каждого человека, до каждой семьи и доходит до людей не так, как это было до этого, а как сервис, который ориентируется на вас, дорогие жители нашего замечательного места. У підпорядкуванні правоохоронців буде 2 машини – одна для патрулювання, інша – машина швидкого реагування. Очільник міста висловив сподівання, що поліцейські гідно служитимуть громаді, захищаючи її права, діятимуть відкрито і чесно, суворо дотримуючись закону і поважаючи кожну особистість. Це вагомий внесок і в розвиток громади, і побажати вам далі плідно працювати в тому напрямку, щоб народ вас підтримував. Зараз висока довіра є до нової поліції, до цих людей, які працюють у цій поліції. І я хочу, щоб ця довіра у людей і була, і також щоб вона була і на теренах нашої громади. Я надіюсь, що ця станція буде працювати не тільки на благо нашої громади, а й на благо інших населених пунктів, які знаходяться біля нашої громади. Поліцейська станція дає можливість наблизити послуги правоохоронців до віддаленої сільської місцевості. Це стало особливо актуальним після створення у регіонах об'єднаних територіальних громад. Ми маємо розуміти, що набагато цікавіше, наприклад, для територіальних громад, це коли тут функціонує місцева поліцейська станція і, наприклад, на якийсь відповідний виклик нема потреби реагувати поліцейському відділку у Кременці і доїжджати відповідну відстань там майже 20 кілометрів, а безпосередньо реагувати на ті виклики, які можуть мати місце тут, у місті Почаїв. Загалом на Тернопільщині планується відкрити 19 поліцейських станцій. В невеликих населених пунктах, а це на сьогоднішній день 19 населених пунктів, нами заплановано введення в дію поліцейських станцій. Це 8-10 поліцейських на базі об'єднаних громад, 1-2 кабінети, 3. Ну, в Почаєві набагато краще, бо в нас є свій стаціонарний відділ, де ми можемо це облаштувати. Швидке реагування на події, допомога потерпілим, швидкий виїзд на місце події і фіксація, допомога людям. Вже при необхідності тоді вже ми зможемо підтягувати такі сили, як слідчі, експертів, інші підрозділи, які можуть реагувати. Зазначимо, першу в Україні станцію поліцейських відкрили на Тернопільщині у Бучацькому районі в селі Золотий Потік, друга – у Вишнівці Збаразького району.